Крихітна Настя народилася вже під мирним небом Дніпропетровщини. Її матусі довелося покинути домівку у Донецьку задля блага дочок, п'ятирічної старшої та ще не народженої. Мешкають тепер у модульному будиночку, а зараз ще й отримують аптечну картку. А на ній – 1000 гривень на придбання найнеобхідніших ліків. Економимо дуже сильно. Мені навіть там йода, перекиси такого елементарного дома не было. Необходимые медикаменты вот для малыша, если еще взрослый может как-то справиться, для малыша надо побольше там соски, бутылки. Такі сертифікати отримують 1255 вимушених переселенців. Протягом 4 місяців на картку надходитимуть соціальні кошти по 1000 гривень щомісяця. Під дію програми потрапили молоді матусі, багатодітні родини і люди з тяжкими хворобами. Нуждающихся ще достатньо, але люди підбирались, ісходя із того, хто нуждається найбільше. Тут, звісно, працювали наші спеціалісти із департаменту соціальної защити з самого першого етапу реалізації проєкту. Ізучались бази даних внутрішніх переміщених ліц, ми працюємо. Проект став можливим завдяки польським партнерам. Товариство Червоного Хреста розробило програму, бюджет якої 230 тисяч євро. Проект працює лише на Дніпропетровщині. Від сьогодні ваучери на ліки та засоби для догляду за дітьми дійсні у мережах аптек-партнерів. Придбати на них можна не усе. Лікарства, навіть для онкологічних хворих, по рецепту врача, але вони не можуть взяти, допустимо, настойку боярышника 40-градусну, вони не можуть взяти всякі БАДи, там, креми якісь, вот це вони взяти не можуть. Є перечень товарів в аптечній сіті, які можуть взяти, які не можуть взяти. Наразі ваучери дійснюють у 4 аптеках Дніпропетровська. Та ця партнерська мережа планує відкриття нових відділень в області у найближчий термін. Алевтина Варава, Дмитро Большак, новини 9 каналу.